шановні колеги, насамперед дозвольте привітати вас з Днем взяття Бастилії, який ознаменував початок Французької революції. Наша доповідь теж пов'язана з революцією, але в іншій країні і в значно пізніший час. Спробуємо поговорити про форму міліції України часів Центральної Ради, тобто від лютневої революції 1917 року і до гетьманського перевороту 29 квітня 1918 року. Повну версію дослідження ми плануємо опублікувати у записках НТШ, а тому, щоб не перебирати часу, наведемо основні тези. Відразу зауважимо, що дати до лютого 18-го року ми будемо наводити за старим стилем. Отже, в результаті лютневої революції у Російській імперії влада переходить до тимчасового уряду. Голова уряду князь Георгій Львов стає одночасно міністром внутрішніх справ. У програмі діяльності кабінету серед іншого йшлося про заміну поліції народною міліцією з вибраним начальством, підпорядкованим органам місцевого самоврядування. На місцях виконавчу владу здійснювали виконавчі та повітові комісари тимчасового уряду. Ними за посадою стали голови відповідно губерніальних та повітових земських управ. У відповідній телеграмі окремо зазначалося, що поліція підлягає переформуванню в міліцію, і до цього необхідно приступити місцевим самоврядуванням. Разом з тим, стихійно виникають ради робітничих, солдатських депутатів, які також претендували на здійснення владних функцій. Якщо говорити про українські землі, то 4 березня 17-го року у Києві постала Українська Центральна Рада. З часом вона перетворюється на місцевий парламент з власним виконавчим органом – Генеральним секретаріатом. Але аж до осені 17-го року згадані органи не виявляли скільки-небудь помітного інтересу до питання охорони громадського порядку, хоча й існувало Генеральне секретарство внутрішніх справ. Одним із наслідків лютневої революції став розвал поліційного апарату. Відповідно, постає питання щодо забезпечення охорони громадського порядку та особистої і майнової безпеки громадян. Треба зауважити, що в цьому питанні тимчасовий уряд радше наздоганяв революційну стихію, ніж керував відповідними процесами. Більше того, встановлення та розвиток органів правопорядку в різних місцях відбувалося по-різному. Наприклад, багато чого залежало від рівня впливу рад, наявності промисловості та вищих навчальних закладів і, відповідно, кількості робітників та студентів. Фактичне двовладдя загрожувало створенням паралельних структур. На початковому етапі міліцію формували зі студентів та робітників. Принаймні, так було у великих містах. Зрозуміло, що міліціонери носили власний одяг, тож відразу виникає потреба у відмітних знаках. Такими знаками стали пов'язки на рукавах. Наприклад, для петроградських міліціонерів було впроваджено білу пов'язку з червоними літерами ГМ – «Городська міліція». Крім того, у правому нижньому куті пов'язки наноситься номер посвідчення, яке повинен був мати міліціонер. Згаданий номер скріплювався печаткою. Схоже, рішення приймали в інших містах, зокрема і українських. Наразі важко сказати, чи використання пов'язок було запозиченням досвіду Петрограда, чи до такого рішення приходили самостійно. Як згадував діяч просвіти Никифор Григорів, у Києві, цитуємо, на поліцейських стоянках появилися студенти високих шкіл, своїх студентських синіх картузах, з рушницями, перев'язками на рукавах, міліціонер. За даними Максима Царенка, у Вінниці на початку березня 17-го року міліціонери отримали жовті пов'язки близько 15 см завширшки. На пов'язці був червоний напис «Міліція гор Вінниця» і порядковий номер міліціонера. Подальшому кожна пов'язка засвідчилася початком міської управи та підписом начальника міліції. Підписи та відбитки печаток слугували свого роду елементами захисту від підробок. Зрозуміло, що міліція, набрана з робітників та студентів, могла мати суто тимчасовий характер. Скажімо, у Харкові робітничу міліцію невдовзі реорганізували і повністю замінили пораненими та видужуючими солдатами, які перебували у відпустці більш-менш тривалий час. Слід також зауважити, що нова влада не мала готових рецептів для організації міліції. Розробка відповідних документів потребувала тривалого часу. Більше того, МВС фактично самоусунулося від безпосереднього керівництва міліцією. Однією з найважливіших проблем у справі створення міліції була кадрова. З огляду на воєнний стан, залучити потрібну кількість здорових чоловіків було вельми складно. Тому князь Львов вирішив надати можливість прийому до міліції колишніх поліцейських за умови усунення неблагонадійних у моральному відношенні. Про це йшлося в телеграмі від 14 березня 17-го року, підписані головним начальником постачань армії Південно-Західного фронту генерал-лейтенантом Євгенієм Ельстером.
Від себе генерал Ельснер додав, що з огляду на складнощі з придбанням нині якого-небудь одягу, під час прийому до міліції рангом колишньої поліції могла б бути залишена їхня форма, але за обов'язковою умовою зняття погонів та поліційних жгутів і носіння червоної нарукавної пов'язки з написом «Міліція» і належним номером міліціонера. Отже, це була спроба регламентувати питання форми на більш високому рівні. Інша річ, що залучення до міліції колишніх поліцейських не сприймало тогочасне суспільство. Тож, чи виконувалися вимоги цієї телеграми в дійсності, питання залишається відкритим. В умовах, коли старий апарат охорони порядку розвалився, а формування нового провадили кожен у міру свого розуміння, важливе значення мало вироблення єдиної державної політики та нормативно-правової бази. Постановою від 10 березня 2017 року тимчасовий уряд скасував департамент поліції та заснував у складі МВС так зване тимчасове управління у справах громадської поліції та із забезпечення особистої і майнової безпеки громадян. Згадане управління не здійснювало безпосередньо керівництво органами міліції, що виникали на місцях. Його завдання полягало головним чином у підготовці організаційно-правової бази для регламентації їхньої діяльності. Забігаючи наперед, зазначимо, що 15 червня 2017 року тимчасове управління перейменували у головне управління у справах міліції та із забезпечення особистої і майнової безпеки громадян, скорочено Головміліція. 17 квітня 2017 року тимчасовий уряд приймає постанову про заснування міліції. До неї додавалося тимчасове положення про міліцію. А задане положення розповсюджувалося на тимчасову міліцію, яка вже існувала на той час. Згідно з тимчасовим положенням, міліція являла собою виконавчий орган державної влади на місцях, що перебуває у безпосередньому відданні земських та міських громадських управлінь. Вона мала охороняти громадську безпеку і порядок і захищати всіх та кожного від будь-якого насильства, образ і самоуправства. Відповідно до пункту 8 тимчасового положення, всі ранги міліції під час виконання ними службових обов'язків повинні були носити встановлену форму. Але якому саме органу чи посадовій особі надавалося право встановлювати форму, документ не визначав. Постановою від 12 липня 2017 року тимчасовий уряд регламентував особливості організації міліції у 4 найбільших містах – Петрограді, Москві, Києві та Одесі. Що ж до форми одягу, то відповідний пункт тимчасового положення про устрій міліції міст Петрограда, Москви, Києва та Одеси повністю повторював пункт 8 загального положення про міліцію. Формування міліції в окремих місцевостях могло займати тривалий час. Скажімо, у Полтаві організацію міської міліції закінчили лише наприкінці червня 2017 року. Наскільки можна судити з доступних нам джерел, до міліції намагалися брати насамперед солдатів, зокрема з числа нестройових або поранених. Комплектування міліції солдатами до певної міри знімало потребу у форменому одязі. Адже солдати могли носити наявні в них предмети військового однострою. За таких обставин, та ще й враховуючи непросту економічну ситуацію, головною ознакою належності до міліції залишалися нарукавні пов'язки. Як слушно зазначає Максим Царенко, після лютневої революції нарукавні пов'язки стали найбільш розповсюдженою ознакою належності до парамілітарних структур. Дослідник виділяє такі переваги пов'язок, як низька ціна, можливість швидкого виготовлення у потрібній кількості, помітність, легкість кріплення до рукавів одностроїв чи цивільного одягу. Цікаво, що пов'язки могли час від часу змінюватися. Скажімо, наказом по Харківській міській міліції від 27 липня 2017 року номер 135 дільничним комісарам належало відібрати в усіх міліціонерів старі нарукавні пов'язки та представити їх в управління міліцією. Натомість видати їм під розписку нові і поставити в обов'язок кожного міліціонеру мати пов'язку на лівій руці під час виконання службових обов'язків. Як саме виглядали нові пов'язки, з'ясувати не вдалося. Однак, судячи з інших наказів, вони були червоні з номером і печаткою. Начальницький склад відрізняли нагрудні знаки. Про них згадується в наказі по Харківській міській міліції від 1 серпня 2017 року номер 139. Зокрема, всім дільничним комісарам та їхнім старшим і молодшим помічникам ставилося в обов'язок під час виконання служби, особливо в громадських місцях, мати при собі встановлені для кожного з них знаки. Такі знаки належало носити з лівого боку грудей на розетці з червоної стрічки. При цьому носіння червоної пов'язки не було обов'язковим. Натомість міліціонери мали завжди носити на лівому рукаві червону стрічку з номером, яка мала бути не приколота булавкою, а пришита. На жаль, зовнішній вигляд знаків також залишається невідомим.
Судячи з документів, деякі міліціонери полюбляли знімати пов'язки, щоб стати непомітними у натовпі. Відтак, наказом по Харківській міській міліції від 5 вересня 17-го року номер 167, дільничним комісарам пропонувалося роз'яснити усім міліціонерам, що з огляду на відсутність форменого одягу, нарукавна пов'язка становить єдиний відмітний знак, і під час виконання службових обов'язків у жодному разі не повинна зніматися. Цікаво, що прагнення стати непомітними демонстрували не лише харківські міліціонери. Їхні московські колеги, виходячи на пост, так само знімали з одягу відмітні знаки. Траплялися випадки використання пов'язок невстановленого зразка. Зокрема, харківські міліціонери могли носити червоні пов'язки з чорною каймою. Оскільки така форма була присвоєна виключно організації добровольчої революційної армії, наказ по Харківській міській міліції від 2 жовтня 17-го року номер 185 зобов'язував дільничних комісарів оголосити про це підпорядкованим міліціонерам. І якщо у когось виявляться пов'язки з чорною каймою, негайно замінити їх на пов'язки без чорної кайми. Пов'язками відрізнялися також міліціонери Одеси. Як повідомляла 25 жовтня 17-го року газета «Одеський лісток», злочинці з метою маскування стали вдягатися у військову форму, а іноді прикрашати свої рукави пов'язками, присвоєним рангам міліції. Якого кольору були пов'язки, що на них було написано чи зображено, ми поки що не знаємо. Зате відомо про намір в рамках організації міліції запровадити до неї власну форму одягу. Не пізніше 10 жовтня начальник народної міліції поручник Китніков заявив, що найближчим часом усі міліціонери будуть, цитуємо, одягнені у спеціальну форму, подібну до форми англійських полісменів. Втілення в життя цього плану виглядає малоймовірним. На вересень 17-го року питання забезпечення міліціонерів мундируванням стало руба. Наближалася зима, треба було десь дістати одяг. Тому в МВС нарешті задумалися над розробкою для міліції єдиного однострою. Обіжнику голови міліції від 5 жовтня 17-го року номер D-24948 повідомлялося про внесення на розгляд тимчасового уряду законопроекту про встановлення форми одягу міліції. Законопроект передбачав обмундирування темно-синього кольору – шинель, куртка, шаровари, кашкет. Відтак, головне управління прохало губерніальних, обласних та міських комісарів подати відомості про необхідну кількість аршин сукна для кожного роду обмундирування, а також чобіт або шкіряного товару. Збереглися відомості про виконання згаданого обіжника у Київській губернії. Протягом листопада-грудня 17-го року дані щодо потрібної кількості сукна та чобіт надали 6 повітів з 12 наявних та 1 район. Однак ситуація на цей час вже кардинально змінилася. Зокрема, 7 листопада 17-го року було проголошено Українську Народну Республіку, яка невдовзі зазнала збройної агресії з боку більшовицької Росії. За таких умов питання форми одягу міліціонерів зникло з порядку денного. Необхідно зауважити, що в боротьбі з епідемією грабунків, самосуддів і анархічних виступів Генеральне секретарство внутрішніх справ вважало за краще спиратись не на міліцію, а на вільне козацтво. Очевидно, вільне козацтво сприймалося як свідома проукраїнська сила. 9 січня 18-го року УНР була проголошена незалежною державою. Під час війни з більшовицькою Росією 23 січня 18-го року Рада народних міністрів УНР визнала необхідним організувати реєстрове вільне козацтво для внутрішньої охорони повітів. Після підписання 27 січня 18-го року мирного договору з країнами Четверного Союзу розпочинається вигнання російсько-більшовицьких військ. Постало питання відновлення адміністративного апарату взагалі і органів правопорядку, зокрема. Доповіді повітових комісарів, представників місцевого самоврядування і начальників міліції Київської губернії змальовували жахливу картину анархії, самоуправства селянських мас. Завдяки солдатам, що поверталися з фронту, вони отримали велику кількість зброї, включно до легких гармат. Крім того, солдати керували грабунками і нападами. Навіть у Київському повіті, який знаходився під боком у Центральної ради та уряду, ситуація була дуже небезпечною. Українська влада вирішила відмовитися від вільного козацтва і зробити ставку на міліцію. 23 березня 18-го року Рада народних міністрів ухвалила припинити організацію вільного реєстрового козацтва та передати кошти, спрямовані на цю організацію, в розпорядження міністра внутрішніх справ. Відтак почали наводити порядок. Зокрема, новий начальник Київської повітової міліції об'їхав підпорядковані дільниці і за результатами поїздки видав наказ від 5 квітня 18-го року номер 4. В деяких волостях міліціонери справили на нього дуже неприємне враження. Цитуємо. Не знають свого призначення, своїх обов'язків, брудні, розхристані, нестрижені, недисципліновані, нечемні, не віддають честі, зброї носити не вміють. У зв'язку із розпорядженням МВС поставити міліцію на військовий стан і ввести сувору дисципліну,
Наказом приписувалося стежити, щоб міліціонери під час служби були, цитуємо, прилично одягнені, зі зброєю, підпоясані і мали білу перев'язку на рукаві з написою, написаною чорнилом або хімічним олівцем «Міліціонер київського повіту». Харків, останнє велике місто, звільнили 5 квітня 2018 року. В інтерв'ю газеті «Южний край» не пізніше 14 квітня 2018-го начальник міської міліції повідомив, що форма одягу міліціонерів залишається такою самою, якою вона є зараз. Вводяться лише національні українські пов'язки на рукавах. Про вигляд столичних правоохоронців навесні 2018 року відомостей наразі небагато. Міліція зраджувала своє українство хіба тільки архангелами на шапках. Бо поза тим годі було почути від якого-небудь міліціонера українське слово. Згадував автор статті, присвячену аналізу помилок, допущених за часів Центральної Ради. Привертає увагу трактування архангела як національного символу. Можна припустити, що київські міліціонери носили не герб губернії, а відомий знак у вигляді щита із зображенням архангела Михаїла, Лева і Тризуба, який використовували військовики. Втім, для підтвердження цього припущення наразі бракує джерел. Необхідно зауважити, що з часом приходить усвідомлення потреби у встановленні для міліції єдиного однострою. 27 квітня 2018 року інспектор міліції Київської губернії Кривіцький подав київському губкомісару вельми цікавий проєкт форми міліції УНР у вигляді машинописного тексту. На думку автора проєкту, вироблення форми міліції є найпершим завданням наново організованої влади в Україні з охорони громадського спокою. При цьому форма міліції, цитуємо, повинна відрізнятися від мілітарної, як не маючи нічого спільного по її обов'язках. Описаний у проєкті однострій передбачався єдиного зразка для всіх міліціонерів, незалежно від посади. Кольором його предметів тимчасово мав бути захисний, надалі – темно-синій. Очевидно, в управлінні інспектора пам'ятали про намір впровадити для міліції темно-синю форму за часів тимчасового уряду. Отже, літню форму міліціонера складали верхні сорочки зі стоячим коміром, штани і кашкет. На ногах – черевики з обмотками. Зазначалося, що кашкет – по зразку січових стрільців, тобто м'який англійського зразка. На комірі сорочки передбачалися світло-сині петлиці з кантами того ж кольору. На околишці кашкета так званий значок у вигляді герба губернії, в якій служить міліціонер. Взимку мала носитися шинель такого ж кольору, як літній костюм, з такими ж петлицями, як на сорочці. Кашкет заміняла сива смужкова шапка з синім верхом і таким ж гербом, як на кашкеті, а черевики – чоботи. Посади розрізнялися за допомогою знаків на петлицях та лівому рукаві. Міліціонера відрізняв номер на обох петлицях. У старшого міліціонера замість номера на петлицях мали бути літери СМ, на рукаві срібний так званий вуглик 1 см завширшки, нашити ріжками догори. Відтак йшлося про шеврон кутом донизу. Помічнику дільничного начальника міліції належала одна срібна зірка на петлиці і один срібний шеврон 1,5 см завширшки. Натомість дільничного начальника міліції відрізняли дві зірки та два шеврона – широкий 1,5 см та вузький 1 см. Така ж кількість зірок та шевронів передбачалася для помічника повітового начальника міліції, але обидва шеврони були широкі. Начальника повітової міліції відрізняли три срібні зірки та два широкі шеврона, нижній з яких закручений, тобто з петлею. Помічнику начальника губерніальної міської міліції, очевидно, йшлося про міліцію міста центру губернії, належало дві зірки і три широких шеврона. Начальнику губерніальної міської міліції стільки ж шевронів, але три зірки. Для помічника інспектора губерніальної міліції передбачалося два золотих шеврона, один з яких з петлею, на петлиці герб України. Інспектор губерніальної міліції мав носити петлиці з гербом та три золоті шеврони, один із яких з петлею. Окремо визначалося, що начальники окремих міських міліцій та їхні помічники мають таку ж форму, як начальники та помічники повітової міліції, а начальники губерніальних та міських дільниць – таку ж, як дільничні начальники в повітах. Слід зазначити, що попри декларований намір зробити міліційну форму одягу відмінною від військової, вплив останньої все ж присутній. Йдеться насамперед про кашкет. Шеврони з петлями або без них, без сумніву, взорували на знаки розрізнення посад військовиків, запроваджені наказом Генерального секретарства військових справ УНР від 17 грудня 2017 року номер 74. Навесні 1918 року такі знаки розрізнення носили військовики першого полку січових стрільців, який становив основу київської залоги. Очевидно, їхній зовнішній вигляд справляв неабияке враження та слугував прикладом для наслідування. Однак про пряме копіювання все ж не йшлося. Шеврони військовиків були на правому рукаві кутом догори, натомість міліціонерів вони мали бути на лівому рукаві кутом донизу.
Не зайвим буду нагадати, що на момент подання проекту вже діяв наказ військового міністерства УНР від 1 квітня 2018 року номер 142, яким було оголошено опис похідної форми української армії. Ця форма базувалася на англійських зразках військового одягу, посади позначалися на петлицях. Важко сказати, чи знав про цей наказ інспектор міліції Київської губернії. У будь-якому разі, запропонована ним форма суттєво відрізнялася від військової. Недовзі після подання проекту стався гетьманський переворот, а відтак новий етап української революції та історії правоохоронних органів того часу. Таким чином, у період існування Центральної Ради міліція не мала єдиної форми. Міліціонери відрізнялися переважно нарукавними пов'язками. Такі пов'язки могли бути різного кольору та з різними написами. Червоний колір пов'язок Харківської міської міліції можна трактувати як колір революції. Там, де могли собі дозволити, встановлювали також нагрудні знаки, як у тому ж Харкові. Лише восени 17-го року МВС звернуло увагу на необхідність встановлення для міліції єдиного однострою. Однак, з огляду на тогочасні події, втілити наміри в життя не вдалося. Українські органи влади не приділяли увагу питанням форми одягу міліції. Навіть навесні 18-го року це питання так само вирішилось на місцевому рівні. Усвідомлення ненормальності такої ситуації знайшло відображення у вельми цікавому проєкті форми одягу, реалізацію якого завадив гетьманський переворот. Перспективним напрямком подальших досліджень можна визначити виявлення документів насамперед в обласних архівах, що стосуються форми міліції в окремих містах, повітах та губерніях. Дякую за увагу.